Всім привіт! Ми – команда біоблогерів з Гуманістичної гімназії. Я Віка, Юстя, Олеся і Христя. Сьогодні ми хочемо вам провести суперурок на тему «Значення кровообігу та наслідки його порушення». Я пропоную почати з кровообігу. Діяльність нашого організму безпосередньо залежить від кровообігу. Порушення кровообігу – це аномальний стан, при якому погіршується постачання тканин киснем і необхідними поживними речовинами, внаслідок зміни властивості і об'єму крові, що знаходиться у судинах. Результатом цього є розвиток гіпоксії і уповільнення метаболічних процесів, що призводить до виникнення багатьох хворіб. Серцева недостатність, порушення кровообігу і його розлад – всі ці поняття характеризують одне і те ж – стан, при якому відбуваються не тільки зміни скоротливої функції міокарда лівого і правого шлуночків, а й спостерігаються периферичні ураження кровообігу, що поширюється на весь організм. Органами кровообігу є серце і кровоносні судини. Давайте пригадаємо, де знаходиться серце. Тут ми можемо побачити серце і кровоносні судини. Також можна побачити будову серця та те, як воно скорочується. Це функціонування серця, як воно функціонує і як воно перекачує кров. Давайте нагадаємо велике та мале коло кровообігу. Ось ви можете побачити велике коло кровообігу. А це мале. Система кровообігу умовно поділяється на центральну і периферичну. Аномалії центральної системи зумовлені порушеннями серця та головних судин, а поразки в периферичній системі зумовлені функціонуванням порушення цих судин. Порушення кровообігу поділяють на такі види – гіперемія, ішемія, тромбоз, емболія, а також шок і кровотеча. Також виділяють хронічні і гострі порушення кровообігу. Хронічні патології розвиваються протягом тривалого часу при розвитку атеросклеротичних бляшок на внутрішній поверхні артерії і ведуть до їх повної облітерації. Наслідком серцево-судинної недостатності. Отже, порушення кровообігу – це один із симптомів великої кількості захворювань серцево-судинної системи. Також причиною аномалії може бути наявність інфекційних захворювань, порушень гормонального фону, гіпертонії, діабету, ниркової недостатності. Сприятливими факторами для розвитку порушень кровообігу є опіки, аневризми і феномен Рейна. А зараз давайте детальніше розглянемо ці захворювання. Почнемо з гіперемії. Гіперемія – це розширення судин тіла при надлишковому збільшенні крові. При цьому хворий відчуває пульсацію і підвищення температури на місці ураження. Ішемія – це зменшення постачання судин артеріальної крові. Кровотечі. Кровотечі – це вихід крові з судин при їхніх розривах. Тромбоз. Тромбоз – це порушення згортання крові, при якому просвіди судин закупорюються тромбом. При цьому шкірні покриви синіють і набрякають. Емболія. Емболія – це також закупорювання судин, але іншими чужорідними частинками, і симптоми при цьому такі ж самі, як і при тромбозі. Шок – це клінічний стан, викликаний замалим постачанням кров'ю судин. А зараз давайте розглянемо одне з найпоширеніших захворювань як у жінок, так і у чоловіків. Це інфаркт міокарда. Щодня наше серце робить близько 100 тисяч скорочень. А кожен з обох шлуночків перекачують понад 7 тисяч літрів крові. Ця постійна і грандіозна робота вимагає хорошого кровопостачання. Кров несе в собі необхідні поживні речовини та кисень. Артерія, яка живить серцеве м'яз кров'ю, називається коронарною артерією. Звуження коронарної артерії погіршує приплив крові до серцевого м'яза. Жирові відкладення накопичуються на стінках артерій і зв'язують солі кальцію. Це робить стінку артерії більш чутливою до травм, а прохід артерії звужується. В результаті цього зменшується ефективність роботи цієї області серця
яка забезпечується кров'ю через артерію. Внаслідок цього у серцевому м'язі виникає нестача кисню і поживних речовин. Біль у грудях, пов'язана з цим процесом, називається стенокардією. Надто багато жиру в харчуванні та малорухомий спосіб життя, гіподинамія, підвищують ризик серцевих нападів. Щоправда, одним з основних факторів ризику вважається куріння. При курінні ризик утворення згустку крові, тромбу, в звуженій частині артерії надзвичайно високий. При цьому в стінці ослабленої артерії можуть з'явитися дрібні розриви, активізуючи процеси згортання крові. Формування тромбу призводить до закупорювання артерій, що й викликає серцевий напад. Через закупорювання артерії кровопостачання серцевого м'яза повністю переривається. Якщо закупорювання триває довше, ніж 6 годин, серцевий м'яз і тканини, які не живляться кров'ю, відмирають повністю. Але й менша тривалість закупорювання також може привести до незворотного пошкодження живої тканини. На місці мертвих м'язів утворюється рубцева тканина, яка не здатна до скорочень. Значне ушкодження серцевого м'яза може легко призвести до смерті людини. У більшості пацієнтів розвивається порушений серцевий ритм, що також може призвести до раптової смерті. Загальним симптомом серцевого нападу є сильний стискаючий біль за грудною кісткою. Біль часто віддає в спину, у ліве плече чи руку, а деколи в праву руку. Біль у грудях схожий на стенокардію, але на відміну від останньої, після прийняття нітрогліцерину чи відпочинку, він не припиняється і не зменшується. Хоча у більшості пацієнтів біль у грудях при інфаркті зустрічається часто, жінки та літні люди можуть мати серцевий напад і без болю в грудях. Рідко може виникати біль у животі, який часто помилково вважається проблемою травлення. Інші поширені симптоми – це страх перед смертю і сильне потовиділення. Нетиповість симптомів і відсутність універсальних симптомів у пацієнтів роблять серцевий напад важко діагностованим. З цієї причини важливу роль у визначенні серцевого нападу відіграє зняття електрокардіограми – ЕКГ. Своєчасне надання допомоги може врятувати життя. Тому як тільки виникає підозра серцевого нападу, потрібно терміново викликати швидку допомогу, а не звертатись до лікаря-терапевта чи знайомих. Першим кроком у лікуванні серцевого нападу є транспортування пацієнта до лікарні. Хворому якнайшвидше вводять аспірин і подають кисень. Аспірин розріджує кров і зменшує тромби. Подача кисню збагачує його кількість у крові і таким чином покращує доставку кисню в серцевий м'яз. Розчинення тромбу часто проводять внутрішньовенними препаратами. Якщо згусток крові не розчиняється протягом перших 6 годин після настання симптомів, то пошкодження серцевого м'яза буде незворотнім, і в цьому випадку медичне втручання вже не допоможе. У деяких випадках звужені або закупорені коронарні артерії розширюються шляхом коронарної ангіопластики. Ця процедура виконується за допомогою катетера. Зазвичай катетер просувається через стегнову артерію до заблокованої коронарної артерії. У місці блоку надувається повітряна куля, яка притискає стент, трубку з дротяної сітки, до сіток закупореної артерії. Стент фіксує свою форму навколо повітряної кулі, розсуваючи стінки артерії. Потім повітряну кулю здувають і видаляють, а стент залишається на місці, утримуючи артерію відкритою. Інфаркт міокарду є найбільш поширеною причиною смерті, з ним пов'язана кожна п'ята смерть. Тому запобігання інфаркту є особливо важливим. Цьому сприяє харчування здоровою їжею з низьким рівнем шкідливого холестерину. Отже, давайте розглянемо діагностику захворювань. Для діагностики захворювань використовують такі способи, як аналізи крові, обстеження методом МРТ, дуплексне сканування та похід до спеціалістів. Розладах кровоток, виявлених на початковій стадії, застосовується медикаментозне лікування. А також фахівці рекомендують виконувати фізичні регулярні вправи. Виконання всіх рекомендацій разом з курсом терапії надає ефективну дію на організм. Порушені кровообігу лікування проводиться оперативним методом,
що дозволяє відновити прохідність судин. Також не слід забувати, що будь-яке ігнорування або самолікування може призвести до інвалідності. Усім дякуємо за увагу та чекаємо на об'єктивну оцінку нашої роботи. Па-па!